Привіт! Я вітаю вас на йоді в парку. Цього року у нас буде дуже багато різних цікавих активностей. Це буде і йога, і пілатес, і стретчинг, і навіть зумба. Ми будемо танцювати, ми будемо пробувати різні напрямки, розвиватися. Ми будемо тягнутися, ми будемо стрибати, будемо відпочивати, будемо вчитися і пробувати нове. Чекаємо вас на йоді в парку. Кожного дня зранку о 6:30 і ввечері о 7 годині вечора. Слідкуйте за нами ВКонтакті.